вечір. В ефірі спеціальний проект «Подробиць. Мир чи війна?». З вами у студії журналіст та громадський активіст Роман Бошкала. Та ведучий «Подробиць» Олексій Фадієв. Вітаю. Конституційна криза. Чим завершиться протистояння суддів та президента? Чому українська влада лякає народ фаєрами на вулицях і протестами? І що або хто заважає боротися з корупцією в Україні? Червоний рубіж. Ми наближаємося до 10 тисяч нових випадків коронавірусу на добу. На які обмеження чекати українцям, коли зупиниться транспорт та скільки вільних ліжок лишилося у лікарнях? Саме про це будемо говорити у сьогоднішній програмі. З нами у студії сьогодні наступні гості. Сергій Власенко, народний депутат «Батьківщина», добрий вечір. Ірина Геращенко, народний депутат «Європейська солідарність», вибачте. Андрій Боровик, виконавчий директор Transparency International Україна, добрий вечір. Андрій Мотовиловець, народний депутат «Слуга народу», тепер правильно. Павло Козирєв, голова Всеукраїнської громадської організації «Асоціація малих міст України». Доброго вечора. І Микола Скорик, народний депутат, опозиційна платформа «За життя». Добрий вечір. Ми чекаємо з хвилини на хвилину, я сподіваюся, Нестора Шуфрича в цій студії. Ми бачимо зараз порожнє крісло. Ну і крім того, сьогодні будуть включення, і ви побачите, хто буде на зв'язку. Так, як завжди, традиційно наша онлайн-аудиторія – це українці з усіх регіонів країни, які зараз нас чують і бачать. Вітаємо вас! Добрий вечір. І зараз, мабуть, ми почнемо з теми. От вже і Нестор Шуфрич. Вітаємо. Вітаю. Пан Нестор Шуфрич приєднався до нас. Добрий вечір. Я зраду привітаю наших телеглядачів. І хочу ще раз попросити, в першу чергу, повідомити, подякувати наших лікарів. Я вважаю, що це дійсно наші герої. Сьогодні, благодаря вам, ми проходимо цю пандемію. Не благодаря власті, а вопреки того, що робить власть. Ви дійсно наші герої, а ця маска дійсно може спасти життя. Прошу вас, не пренебрігайте її, берегіть себе, берегіть ваше. Тоді давайте почнемо якраз з медичної теми, яка, мабуть, дійсно стосується зараз кожного. 9700, якщо я не помиляюсь, 21 новий випадок коронавірусу зафіксований сьогодні в країні. І зараз з нами на прямому зв'язку міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Пане Максиме, вітаємо вас. Добрий вечір, пане міністре. Нещодавно і в нашій студії, і в інших ефірах ви казали, коли країна дійде до точки 10 тисяч випадків на добу, почнеться жорсткий карантин. Потім президент казав про 15 тисяч. Отже, коли на країну чекає локдаун? Ну, я завжди говорив, що ми не можемо запровадити повний локдаун в країні навіть на 3-4 тижні, тому що ми розуміємо, в якому економічному стані ми знаходимось, і не можемо просто, щоб люди опинилися на вулиці без роботи. Саме тому та пропозиція, яку ми підготували і на чому ми зараз стоїмо, що запровадити такий жорсткий карантин виключно на вихідні дні, це субота та неділя, коли залишиться працювати виключно продуктові магазини, аптеки, АЗС, ну, тобто, так, і критична інфраструктура транспорту. Все та, щоб не працювала. А те, що стосується робочого тижня, тобто з понеділка по п'ятницю, то там є певні такі обмеження, які будуть більш там жорсткі навіть, там, ніж сьогодні. Але так, щоб працювали всі галузі без виключення, або це малий бізнес, або середній, тобто неважливо. Максим Володимирович, дозвольте уточнити, а коли, власне, оцей карантин вихідного дня може початись? Зараз ми погоджуємо відповідний проект постанови, який ми підготували. Думаю, що вона буде прийнята на наступному тижні. Говорити, що є відповідна кількість захворівших, з одного боку, 10 тисяч, які є такою, в тому числі, психологічним рубежом. Це перше. А друге, в нас ще є один із показників, це кількість позитивних тестів від цього кількості тестувань.
він теж впливає, він показує щодо розповсюдження хвороби і швидкість розповсюдження. Я не виключаю, що це можемо запровадити вже на наступних вихідних. Пане Максиме, будь ласка, скажіть, чи це буде по всій країні, чи, можливо, у червоних зонах, червоно-помаранчевих, хоча вся країна від сьогодні, з понеділка, точніше, буде або червона, або помаранчева, точно не зелена і не жовта. Але чи в усіх регіонах одразу запровадять, по всій країні? Ви абсолютно праві. Виходячи з тих показників, які є, в нас вже 198 адміністративних одиниць знаходяться на червоному рівні небезпеки. Тому такі критерії і такі обмеження треба запроваджувати на цій країні. Пане Максиме, давайте от таке питання, яке зараз теж багатьох турбує. 20 тисяч випадків на добу. Те, про що всі говорять, як точка можливого колапсу медичної системи. Наскільки ми далекі від цього? Ми вважаємо, що якщо дійсно буде посилений контроль, я хочу подякувати народним депутатам, ті, які присутні в студії, в тому числі, за підтримку урядового законопроекту щодо запровадження, в тому числі, штрафів, тому що нам це зараз дуже необхідно. Якщо будуть виконуватися всі ті правила, плюс запровадження такого карантину вихідного дня, ми в змозі будемо зупинити, рівень цього розповсюдження хвороби. Скажімо так, збити цю хвилю по ковіду, все ж таки, два дні буде впливати на розрив цього ланцюгу передачі. Тому мені здається, що ми можемо не дійти до 20 тисяч. Принаймні, дуже цього бажаю. Дуже на це сподіваємось. Так, звісно, пане міністре, але тим не менше, ще є питання. Скільки вільних ліжок залишилося по країні? Скільки ще потрібно? Нових, можливо, ліжок. В нас на сьогоднішній ранок в лікарнях перебувало 27 114 хворих. Це ми говоримо і з підтвердженим COVID-19, тобто з позитивним тестом, і з підозрою, але зі всіма ознаками і з відповідними пневмоніями, які потребують саме такого лікування, як при ковіді. Із 52 тисяч ліжок, які в нас на сьогодні день є. Але ми розширюємо цю мережу, ми вважаємо, що ми в змозі додати ще близько 20 тисяч ліжок. Сьогодні я з цього приводу проводив велику нараду, де були присутні, звичайно, онлайн, де були присутні, в тому числі, головні лікарі лікарень, безпосередньо лікарі, які надають допомогу хворим на COVID-19. Тому я думаю, що з 52 тисяч ми можемо дійти десь до 72-75 тисяч ліжок саме в закладах охорони здоров'я. Пане міністре, і наостанок, у третій частині нашої програми матимемо включення з Черкас, де пологовий будинок зараз переводять у ковідну лікарню, і там місцеві медики переживають, що можуть не впоратися з коронавірусними хворими. От як ви можете їх заспокоїти? Перше, зрозуміло, що ця епідемія потребує в тому числі нестандартних рішень. Я вважаю, що одним із таких нестандартних рішень, які було запроваджено в нашій країні, це перепрофілювання на час ковіду спеціалістів, саме на спеціалістів, які в змозі надавати медичну допомогу хворим на COVID-19. Я вірю в наших медиків, завжди в них вірив і вважаю, що вони точно здатні впоратися з цією проблемою. Це перше. По-друге, звичайно, їм буде надана максимальна допомога, в тому числі і допомога щодо процесів навчання, яка постійно надається, в тому числі провідними фахівцями нашої країни. Так, ми також віримо в українських медиків та сподіваємось на розумне керівництво. Подякуємо Максиму Степанову та повертаємось до дискусії в студії. А далі, починаємо головну тему першого блоку. Просто ковід не можна не оминути цими днями і цими часами, і цими вже, напевно, що роками. Бо зараз норки вискочать в Нідерландах, чи де там, в Данії, і всіх поперезаражають. Дивіться новини. Україна підбиває підсумки місцевих виборів. Ми вже знаємо точно, в яких великих містах, не в усіх, звісно, перемогли чинні мери. Наприклад, це Київ, Маріуполь, Харків.
Івано-Франківськ, Чернігів. Так, але в більшості міст буде другий тур. Так, приміром, у Дніпрі, Одесі, Луцьку, Сумах, Львові. Вони відбудуться не одночасно, 15 та 22 листопада. Тож, виборча кампанія ще триває. Але цього тижня у фокусі уваги вже не вибори, а політична правова криза через рішення Конституційного суду. Ну, нагадаю, судді фактично зупинили електронне декларування для чиновників. Головним опонентом суддів виступив президент України. Володимир Зеленський вирішив звільнити частину суддів Конституційного суду. Він подав законопроект. Всіх. На початку... Не частину, всіх. Всіх. Подав законопроект, але на початку тижня він записав аудіозвернення до депутатів монобільшості. Ми можемо послухати уривок з цього звернення, чи ні? Дивна поведінка суддів Конституційного суду в лічені години поставила країну на грань катастрофи. Або країна буде знову втягнута в кривавий хаос, або держава як система прозорих правил і домовленостей припинить своє існування. Або ми нарешті станемо дійсно потужною політичною силою і скажемо своє вагоме слово. Ні. Так, і продовжуємо тему. Зараз з нами на зв'язку один з суддів Конституційного суду Ігор Сліденко, який, власне, брав участь в ухваленні цього рішення. Пане Ігоре, як ви нас чуєте, бачите? Є. Добрий вечір. Я чую вас. Одразу, коли розгорівся цей скандал, ви подали заяву на звільнення, заявили, що на вас чинився тиск з боку Офісу Президента. Може, вже час розкрити тайну, хто тиснув, в який спосіб? Розкажіть, будь ласка. По-перше, ви перекручуєте повністю всі події, так як вони відбувалися, не одразу після цих всіх подій, а задовго до цих всіх подій. Я подав заяву на звільнення ще 8 жовтня. Ну, принаймні, так склалося медійне враження, що саме внаслідок цього рішення... Наразі ми маємо змогу спостерігати інформаційну війну, яка розгортається в Україні за всіма правилами інформаційної війни. І ця війна характеризується значною кількістю фейків і новин, які не відповідають дійсності. І одна із цих новин, ви щойно її оголосили. Ну, добре, що ви на зв'язку, і ми зараз вас почуємо. Розкажіть, як було насправді? Що як було насправді? Ви подали свою заяву ще 8 жовтня. Скажіть, а через які саме причини? Що вас Ну, про тиск – це правда чи теж фейк, що на вас тиснуло? Так, це правда. Ну, от розкажіть про це, якщо можете. А ви можете сказати, хто тиснув? Що я вже розказав. Скажіть, будь ласка, ви зараз жили термін «війна», а між ким і ким? На вашу думку. Є такий латинський термін «bellum omnia contra omnes». Знаєте, що він означає? Всіх проти всіх. Звичайно, так. Оце зараз таке враження, що йде війна всіх проти всіх. І хто скористається плодами цієї війни, мені здається, ми побачимо дуже швидко. Розкажіть нам, будь ласка, добре, якщо не хочете говорити про тиск і хто тиснув, давайте поговоримо, значить, я не хочу, власне, про саме про рішення. Так відбувався тиск. Так, я це зафіксував. Так, я буду звертатися до зборів суддів. На зборі суддів це буде обговорено, і після цього я напишу відповідну заяву. А до цього я не можу, очевидно, назвати ніякі прізвища. Якщо ви думаєте, що я ці прізвища не назву ніколи, ви дуже сильно помиляєтеся. Більше того, ці люди зараз нас слухають, і вони прекрасно все це знають. Пане Ігорі, зрозумійте нас правильно, ми просто хочемо зробити це більш відкритим і зрозумілим, насамперед для телеглядачів, бо... Ні, це слід зробити зрозумілим спочатку для органів слідства, тому що мова йде про кримінальний злочин, передбачений кримінальним кодексом. Давайте поговоримо по суті самого рішення, яке було прийняте. От зараз буквально питання і наступна пані Ірина Геращенко. От, власне, що неправильно в нас, да, що треба було виправити в антикорупційному законодавстві. Давайте про саме рішення поговоримо. Що саме суперечило Конституції, на вашу думку? Ви не могли повторити запитання, я погано чую. Що саме, на вашу думку, суперечить Конституції у законі про е-декларування? Скажіть, ви читали рішення Конституційного суду? Романе. Я думаю, що його, можливо, вже вся країна точно обговорила. Мабуть, ну так, а якщо вся країна обговорила і зачитала, то чому ви мені задаєте це питання? Там чітко все сказано.
Існуючий порядок передбачений законом. Нас цікавить ваша думка. Існуючий порядок передбачений законом про запобігання корупції щодо контролю НАЗК над судовою владою не відповідає принципу розподілу влади, зокрема, тому його розумінню, що виконавча влада ні за яких обставин не може контролювати судову. Це що стосується вад закону про запобігання корупції. Що стосується вад статті 366, прим, зі значком 1, або як ще говорять, то там проблеми менші, однак також і слід виправити шляхом усунення деяких слів із диспозицій, там дві диспозиції в нормі цього складу злочину. От і все. Запитання можна? А, пані... Так, до вас так, є запитання, Ірина Геращенко. Перша задає питання, у нас тут майже у кожного, я дивлюся, є питання до вас. Дякую. Дякую, шановний пане Ігоре. По-перше, дозвольте подякувати вам за те, що ви не просто зафіксували факт тиску на вас, а й зробили цей факт публічним. І, наскільки я розумію, готові йти до кінця для того, щоб були розглянуті відповідні деталі і для того, щоб просто таким чином унеможливити тиск на судову гілку влади. Знаєте, це як боротьбі з корупцією. Для того, щоб боротися з корупцією, потрібно зафіксувати її факт і говорити про те, хто, коли, там, кому міг подібні дії пропонувати. Моє запитання наступне. Скажіть, будь ласка, чи законопроект президента, який так само було подано до Верховної Ради України щодо розпуску всього Конституційного суду, чи є цей закон так само тиском на судову гілку влади, і чи є це підставою для уже автоматичного порушення кримінальної справи за фактом посягання на злочин, на вашу думку? Дякую, пані Ірино. Так, абсолютно вірно. Я вважаю, і це моя особиста думка, але будь-який фаховий юрист, знайомий з українським законодавством, вам скажу, що самий дискурс, поставлений президентом щодо Конституційного суду, уже є тиском на Конституційний суд і на його суддів. А що стосується законопроекту, про який ви говорите, то мені здається, будь-хто, хто звернеться в компетентні органи з заявою про злочин, буде абсолютно правий, оскільки там очевидні ознаки зазіхання на державний лад України. Дозвольте. Нестор Шуфрич, будь ласка. Наступний Андрій Мотовилович. Вітаю вас, пане Ігоре. У мене два запитання. Перше. На відомому ефірі на ICTV президент України сказав, що у суддів Конституційного суду є сім'ї. Далі було... Він пішов давати оцінки рішенням і діям суддів Конституційного суду. Також була його відома заява, що якщо депутати не вирішать це питання вирішить вулиця. Я хотів би почути вашу оцінку цим словам, цим двом висловам президента України. І головне питання, як ви думаєте, чому президент України так відреагував на ситуацію, яка є доволі робочою, я би сказав, навіть стандартною, тим паче через подібне ми пройшли рівно рік тому, коли ви зробили зауваження до закону про незаконне збагачення, і які Верховна Рада врахувала і внесла зміну в діючий закон? Я думаю, через неадекватну оцінку ситуації і через переляк. Нічого, крім переляку, в діях президента за останній тиждень я особисто не спостерігав. І це очевидно з його і поведінки, з його жестикуляції, з того всього, що він говорив. Нічого, нічим, як переляком, це неможливо пояснити. А переляк чого? Мені здається, він боїться наслідків втрати влади, тому що мова зараз йде про те, що президент втрачає владу. Вона протікає через його пальці, як пісок. Сухий. І він це прекрасно розуміє. І, власне кажучи, вся ця історія, яка затіяна з Конституційним судом, це намагання згуртувати так звану монобільшість в парламенті і показати свою владу. Він один раз уже це зробив, в нього вийшло рік назад, коли він розпускав парламент. Конституційний суд тоді допустив фатальну помилку, на мій погляд, а тоді голосував проти цього рішення, обґрунтовував його в окремій думці. Ні за яких обставин не можна було розпускати парламент, оскільки це була просто гра м'язами для того, щоб показати, хто хазяїн в цьому домі. Наразі відбувається приблизно те саме, на мою думку. Вибачте, пане Ігор, я уточнюю, він налякався наслідків місцевих виборів?
Чи він налякався? В тому числі. Чи він налякався, що ви будете... Я вже говорив, десь електоральна карта після місцевих виборів, вона чітко показала те, що вона показувала в 2004 і 2010 роках. Тобто Україна насправді зараз знову ж таки такий цивілізаційний, скажімо, вибір, такий, як він відбувся після місцевих виборів, і змінити поки що цей статус-кво, я так думаю, неможливо. Є партія, яку підтримують більшість на сході і на півдні України. От є партія одна і ще декілька невеликих партій, які підтримують в центрі і на заході. І серед цих партій «Слуг народу» немає, тому що, наскільки мені відомо, вони не отримали ніде ні більшості, ні в обласних радах, ні голів міських рад великих міст. Тому очевидно, що президент в тому числі і завдяки оцій штучно створеній кризі, тому що я не став би говорити про кризу, намагається вирішити такі сугубо прагматичні питання. Знову ж таки, проблема іще в плоскості керування парламентом, оскільки монобільшість, на мій погляд, це фікція, яка існує на сьогоднішній день. Пане Ігоре, я перепрошую, давайте дамо, потім повернемось, Нестор Іванович. Давайте от представник якраз у нас є монобільшість. Ви сьогодні зараз бачите професійну людину, як ми вважали би, суддю Конституційного суду, який зараз каже політичні гасла, які критикують президента, монобільшість, скільки ми набрали місцевих рівень, суспільство вимагало від вас бути суддею, трактувати Конституцію, враховувати важливість законів, які ви тлумачите, бути в діалозі з президентом, з Верховною Радою. Ви зараз ведете себе як політик. Ми просимо, я прошу вас не перебувати, пан Власенко, ви не є в трибуні принаду. Я дуже вас прошу. Зараз не критикував нікого. Професійності. І ви можете чекати від нас політичного рішення Верховної Ради. Покажемо вам, що таке монобільшість. Але я хочу нагадати, що будь-який громадянин України, яку б посаду він не займав, він залишається громадянином України і має право на свою оцінку політичних подій в країні. Зараз будь-яка людина може висловитись, яку б посаду вона не обіймала. Шановний пане, а вам суддею Конституційного суду, який в цьому поставив. Зараз ця розмова не в Конституційному суді. Пан Ігор не в мантії. Ми зараз питаємо його приватну думку. В юридичній кваліфікації означає тиск на Конституційний суд. Вони закрили засідання. Представник президента просив присутніх бути на засіданні. Це є народний депутат України. Ми просили прийти на засідання. Ми хотіли почути їх точку зору. Ми хотіли показати готовність Верховної Ради до змін, якщо там є помилки. Вони закрили приміщення. А візит ваших депутатів к председателю суда? Що це було? Це що таке було? Це що таке було? Ми, як депутати, хотіли прийти в суд і поспілкуватися з головою суду. Ви що, люди, що ви робите? Якщо ви не розумієте базового принципу... Депутати звернулися до них скласти свої повноваження. Ви якщо не розумієте базового принципу функціонування держави, який називається розподіл влад, то тоді нам з вами нема про що говорити взагалі. Хто є гарантом Конституції? Так ви довіли на Конституційний суд, впрямую. Президент України є гарантом Конституції України. Президент України є гарантом прав і свобод громадян. І Конституцію України, які викладені в Конституційній суд. Прошу, зараз тимчасово припиніть дискусію. Мені би хотілося зараз поставити питання до людини, яка, ну, певною мірою, я підкреслюю, певною мірою, понад схваткою, як кажуть. Це Андрій Боровик, виконавчий директор Transparency International Україна. Ваш погляд більш зважений, я сподіваюся. Пан Андрій не понад схваткою. Він якраз всередині схватки. Дивіться, але сама позиція організації, яку він представляє... Ні, якраз його позиція, він всередині схватки. Чого почалася ця істерія навколо Конституційного суду? Тому що 5 років в країні працюють антикорупційні органи. Жодного результату немає. Transparency International була одним із ідеологів антикорупційної реформи. І коли настав час відповідати, чи знизився рівень корупції в країні? Не знизився. Чи притягли хоч одного топ-посадовця до відповідальності? Ні, не притягли. І коли почав настав час відповідати? Ні, я не кажу, що вони винні. Дякую, пане Власенко, що ви задаєте питання мені, а він вже відповідає. Дивіться, як ви бачите всю цю ситуацію? Він просто не нейтральний.
Він людина, яка отримує гроші за те, що він говорить. Відповім, дамо, а потім на ваше питання. Дамо змогу відповісти. Я думаю, пане Власенко, що якби система антикорупційна інфраструктура не працювала, то ми б не обговорили ті події, які ми зараз обговорюємо. Ні, не про... Це перше. Назвіть мені, будь ласка, прізвище будь-якого високопосадовця, починаючи від голови обласної адміністрації і вище, я маю на увазі міністра, прем'єр-міністра, хто за останні 5 років, кого за останні 5 років було притягнуто до кримінальної відповідальності і по якому є вирок, який набув законної сили. Назвіть мені хоч одне прізвище. Назвіть мені, скільки працює в Україні Вищий антикорупційний суд. Назвіть мені, чи була проведена в країні судова реформа. Назвіть мені, так чи ні. Національне антикорупційне бюро працює 5 років. Займається слідством. 5 років людей видає підозри. По одному, будь ласка. Якщо в вашому уяві слідство саджає людей в тюрми, мені вас шкода як юриста. Не передьоргуйте, але я ще раз. Ви перескількуєте. Скільки окей, я задам друге питання. Скільки матеріалів справ почало? Колеги, нам треба відпустити пана Ігоря. Пан Боровик, у вас є питання до Ігоря Сліденка? Давайте ми повернемося до пана Сліденка. Так, будь ласка. Давайте, бо ми тримаємо. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, суд не дав строк законодавцю, парламентарям, наприклад, 3 місяці для того, щоб виправити... Ну, ті речі, які суд вирішив, що вони не відповідають Конституції, як це було зроблено в одному з останніх рішень, які стосуються антикорупційної інфраструктури, щодо закону про НАБУ і процедуру призначення голови НАБУ? Чому було, ну, цього не було зроблено? Якщо ви можете я зрозумів. Я одразу прошу вибачення у вас, пане Артеме, але у мене до вас запитання. А що, Верховна Рада вже виправила ті вади в законі про НАБУ? У той термін, який дав її Конституційний суд. Якщо ви питаєте мене, то там строк спливає 16 грудня. Пане Ігорю, я відповів. Ну, мені здається, що до 16 грудня наступного року вона не виправить. Ми можемо, я зможу, можу тримати з вами парі. Справа в тому, я зараз буду говорити про фахові речі і лише про свою власну думку, як науковця і судді Конституційного суду. Оцю практику, яку застосовує Конституційний суд, коли дає якийсь термін, для того, щоб законодавець міг виправити норми. Ця практика, вона не є законною. Жодним законом не передбачено такі дії. Більше того, вона є алогічною і глупою. Чому? Тому що якщо Конституційний суд визначає норму неконституційною, то це означає, що з цього моменту ця норма застосовуватись не може в принципі. Я не знаю ваш фах, але якщо ви фаховий юрист, то повинні зрозуміти, про що я говорю. Тобто з моменту, коли оголошення рішення, норма стає неконституційною, в принципі, і давати якийсь термін комусь, як мінімум, глупо. Це перше. Друге, Конституційний суд не може вказувати Верховній Раді, як органу законодавчої влади, що йому робити. Їй належить Верховній Раді вся повнота законодавчої влади. Це також один із наслідків принципу розподілу влади, який діє в Україні. І третє, існує цілком законний шлях для вирішення цієї проблеми. Якщо суб'єкт правозастосування у випадку скасування норми, тобто визнання її неконституційними, не знає, як йому поводитись в тій чи іншій ситуації, він просто звертається до Конституційного суду за роз'ясненням. І в результаті цього Конституційний суд робить таке роз'яснення. Це було застосовано неодноразово в практиці Конституційного суду. Але деяким персонажам цього водевіллю, це не драма, скоріше водевіль 19 століття. Не було цікаво поцікавитись у Конституційного суду, що було потрібно робити в цій ситуації. Їм потрібно було закрити реєстри. Для чого? Для того, щоб спровокувати РНБО, і для того, щоб говорили про державний заколот, про агентів ФСБ і так далі. І от в цих речах, мені здається, хоч там говорили, що я політичний діяч, я не політичний діяч, я насамперед громадянин України. Це перше, ким я є, а вже потім все інше. Так от, як громадянин України, я сказав своє відношення до цих всіх подій, які тут відбуваються зараз в Україні. І те, що мене болить, як громадянина України, і в тому числі, як судді Конституційного суду. Тому законний шлях існував і існує. До нас так ніхто і не звернувся, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день, в тому числі і на ЗК, яке вважає себе ображеним, яке вступає в глупі діалоги з Венеційською комісією, які соромлять нас на весь світ. А щодо того, чому ви надав, я вже пояснив. Це все рівно нічого не приводить з одного боку, а з іншого боку, воно ще й незаконно. Це такий
дивний паліатив, який пане слухи, Ігоре, колись придумали для очистки скажіть, совісті. Будь ласка, чи правильно я розумію, що НАЗК не було зобов'язано внаслідок цього рішення одразу заблокувати реєстр декларацій? Абсолютно вірно, ви правильно зрозуміли. Якби голова НАЗК звернувся до Конституційного суду за роз'ясненням, Конституційний суд за один день у режимі пленарного засідання прийняв би рішення і роз'яснив би НАЗК, що ні, реєстри закривати не потрібно, це не слідує з цього рішення. От і все. І проблеми б ніякої не було. Але ж треба було бензини в вогонь додати, розумієте? Конституційний суд прекрасно розуміє, що не пускаєте представників, ви виносите одіозне рішення після звернення опозиційних депутатів. Державної влади в Україні. Чекаєте від мене за розв'язання. Стоп, стоп, панове, так не піде. Ми просто технічно не можемо так вас зв'язати. Пане Ігоре, дякуємо вам за коментар. Якщо у вас ще є час поговорити з нами, то до вас є ще ми дуже цінуємо, що ви у нас на зв'язку. Немає запитання, немає, пан Микола. Якщо є якісь коментарі з боку представника влади щодо того, чи потрібно було дійсно одразу блокувати реєстр, ну це дійсно таке питання, яке фактично ситуацію зробило кризою. Нагадати поведінку Конституційного суду при прийнятті цього рішення. Звернення народних депутатів, представників опозиції до Конституційного суду. Відразу прийнята заявка, відразу розглянута. Закривається засідання. Представники президента, Верховної Ради просять прийняти їх. Зробити засідання відкритим, публічним. Бо закони впливають на зобов'язання нашої країни щодо отримання безвізового режиму, міжнародних зобов'язань України. Закривається засідання, не пускається. Ми просимо суддів бути в діалозі. Вони виносять рішення. Ми ознайомлюємося з рішенням. Вони повністю зламали антикорупційне законодавство. Вони зламали повністю всі міжнародні домовленості країни. Пан Микола, будь ласка. От смотрите, суспільство відразу відреагувало поведінкою під Конституційним судом. І вона є правдивою. Це ваше до вас ставлення всіх громадян України. Всі флаєри, всі шини. Ви поставили під загрозу безвіз нашої країни. Давайте припинимо цю дискусію. Я прошу прощення, колега проявляє такий р'яний нігілізм і нівелірування Конституції. Що значить поведінка Конституційного суду? Що сама формулировка? Яке ви маєте право його обсуждати? Що відбувало? Група народних депутатів, до яких відносимося Нестор Шуфрич і я, подали подання в Конституційний суд в отношении рассмотрения закону. Там і ряд других подань. Ми маємо повне право зробити це подання. Конституційний суд прийняв рішення. Не обсуждается решение Конституционного суда. Что должна была сделать власть? Откорректировать законодательство соответствующим образом. Когда вот я вам приведу маленький пример, это действительно я согласен с судьей, уважаемым судьей Конституционного суда, очень связанные между собой вещи. Местные выборы, которые прошли, и то, что сейчас происходит с Конституционным судом. То, что сейчас происходит с Конституционным судом, это отвлечение внимания от полного поражения на местных выборах, с одной стороны. А с другой стороны, под этим соусом распродажи страны совершенно другим силам. Я вам приведу пример, маленький каким пример. Силам? Я вам приведу пример, маленький пример по Одессе. Каким значит, силам? Я являюсь... Дайте мне закончить, пожалуйста, уважаемый сэр. Значит, закончились местные выборы. Подвели их итоги. Одесса единственный город, где второй тур, в который я вышел, назначен не на 22 ноября, а на 15. С чем это связано? Это связано с тем, что «Слуга народа», которая имеет большинство в комиссии, вместе с действующим мэром сделали все для того, чтобы назначить выборы на 15 число. И с одной стороны, я вам открою маленький секрет, вы пообщаетесь с депутатами от «Слуги народа», своими коллегами по Одессе. В настоящий момент администрация президента продает всю Одесскую область вместе с городом Одессы Труханову и его олигархическому окружению, той олигархической группе, которая является его бенефициарами. Это с одной стороны в реальности. Увидите сейчас это по тем назначениям, которые будут. А с другой стороны вы рассказываете о том, что вы боретесь с коррупцией, о том, что вам нужно, вы так прямо переживаете за это декларирование и так далее. Это решение, вот любое решение, которое... Давайте жить в нормальной правовой стране. Принял решение Конституционный суд, его надо исполнять. Нельзя относиться к нему и говорить поведение Конституционного суда. Это не ваш ребенок и не соседский ребенок, который плохо себя ведет или хорошо. Это Конституционный суд.
вы являетесь народными депутатами. Конституционный суд не говорит вам, что вам делать в Верховной Раде. И не говорит, что делать президенту. Президент гарант Конституции и конституционных прав граждан. А вы занимаетесь, ребята, вы полностью вот, почитали бы хоть чуть-чуть Конституцию, основные законы в стране. Вы пришли, масса вас пришла, абсолютно не понимая, что такое государство, и вы его продолжаете полностью уничтожать. Конституционный суд – это один из последних органов, который работал в стране. Если сейчас вы его уберете, то полностью и президент имеет наглость пугать страну анархией, кровью и так далее. Гарант Конституции, если вы не примете какое-то решение. Судьи. Да кто ты такой? У тебя армия, полиция, и ты говоришь, что будет кровавый хаос. Какой же ты президент? Ну как вы можете вообще это говорить? Я прошу прощения, а когда Труханов стал представителем «Слуги народа»? Давайте дамо Президенту прокоментувати. Дивіться, у нас ще два боки, ми ще поговоримо. Пане Ігоря, ми маємо відпустити. Тому давайте ми почуємо пана Ігоря і повернемось. Ми хочемо дати слово пану Ігорю. Ну послухайте, він хоче щось сказати. Дуже коротке запитання. Будь ласка, дуже коротке питання. Пане Ігорю, Сергій Власенко. Представник президента в Конституційному суді Федір Веніславський неодноразово говорив про те, що неможливо відновити дію антикорупційного законодавства без зміни рішення Конституційного суду. Питання до вас. Чи можна виконати рішення Конституційного суду і забезпечити декларування всіх, включаючи і суддів? Дуже коротко, пане Ігоре. Україні вручали премію Андерсена разом з премією Дарвіна, то пан Веніславський би отримав їх обі. З одного боку, як каскар, а з іншого боку, всі прекрасно знають, кому вручається премія Дарвіна. Стільки брехні і стільки перекручень, які зробив Веніславський за ці дні кризи, по-моєму, не зробив ніхто. У мене завжди були сумніви в його фахових здібностях, ще з першого засідання Конституційного суду, в якому він приймав участь, коли йшло питання про розпуск Верховної Ради. Згадайте, які питання йому ставилися, як він тоді відповідав. З того часу я, окрім деградації, не бачив нічого. Тому все, що він говорить, не відповідає дійсності. Пане Ігоре, ми вам дякуємо. Суспільство. Вибачте, що перервали на півреченні, але ми мусимо йти на рекламу. Вона не буде довгою. І після неї ми повернемося до цієї самої теми. Ми будемо говорити про Конституційний суд. І як виходити з цієї кризи? Не перемикайтесь.